Всім привіт, презентую вам лот одяг та аксесуари для Хеллоуіну. У лоті аксесуарів буде 20 одиниць. Жіночих костюмів буде 3 одиниці. Розмір SM. Колготи жіночі буде 1 одиниця з розміром M. Матеріал поліміт та еластан. Для хлопчиків буде 2 одиниці. З розміром 98 на 104 та 110-122. Всього у лоті 26 одиниць. Вартість лоту 500 гривень. Собівартість 1 одиниці 19 гривень, і цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber-каналі. Дякую, заробляємо разом!